головна функція українського дому – це місце зустрічі українців. Так само тут ми можемо запропонувати офіційну інформацію від муніципалітету Роттердаму, консультації стосовно офіційного працевлаштування від служби Халовак. І так само у нас приймає рада в справах біженців стосовно всіх міграційних питань два рази на тиждень. Український дім – це таке місце, де українці можуть знайти частинку свого власного дому в Нідерландах, відчути себе тут бажаним. І це такий український простір, де вони спілкуються, обмінюються якимось власним досвідом, чи своїми думками, чи переживанням. І я, власне, допомагаю з отриманням субсидій для українських людей, вимушено переселених людей, тому що, ну, скажімо так, гуртки є дорогими, це дороге задоволення тут. І українці мають право на отримання субсидій, і не всі про це знають. Але завдяки цим субсидіям нідерландська влада покриває різні гуртки, різні заняття, як спортом, так і культурні різні гуртки, танці, музика, заняття музикою, плаванням. І, власне, оце сфера, в якій я допомагаю людям.